До нашої редакції звернулися постійні телеглядачі, які поскаржилися на те, що адміністрація Луцького залізничного вокзалу зачиняє на ключ громадську вбиральню. Особливо обурює, що це відбувається, коли на станцію прибуває залізничний транспорт. Тож людям так званий сервіс не до вподоби. Натомість адміністрація вокзалу навпаки нарікає на окремих недобросовісних відвідувачів вбиральні, які там не лише смітять, а й крадуть усе – від розеток та кранів і до йоржиків. Громадська вбиральня на залізничному вокзалі у Луцьку безкоштовна. Про це знають не лише пасажири, а й продавці з ринку та кіосків, які розташовані неподалік. Тож нею користуються не лише ті, хто має залізничний квиток на проїзд. Втім, останнім часом люди почали нарікати на те, що туалет зачиняють поза графіком прибирань. Особливо незручно, кажуть, коли це роблять тоді, коли на перон прибувають потяги та електрички. Щоправда, нині він таки працює. Я з електрички вийшов. Теж з цієї Ковель з Долбунів. Їду з тих сил. То люди виходять з електрички, де хто хоче, в туалет. І закрито. Підійдуть. Сьогодні, навіть зранку, я і на роботу їхав, працюю в магазині. То. Мужчина теж. Підійшов закрито, бачу, забрався і пішов далі. В адміністрації вокзалу такі претензії з боку пасажирів заперечують. Мовляв, на дверях є роздрукований графік прибирань туалету. І його розробили спеціально так, аби встигати прибирати до прибуття потягів на станцію. В нас наша вбиральня на вокзалі відкрита завжди. І вибачте, так як її вже нищать, то я теж, ну, будь ласка, зайдіть. А ми стараємося, щоб в нас було чисто. Завжди. Щоб принаймні завжди там... І дезінфекція проходила, і що проходили там прибирання. І мусять дівчатка її прибирати. Своєю чергою прибиральниця Людмила каже, зачиняє вбиральню лише в години, які вказані в графіку на дверях. Кожне прибирання займає по півгодини. Нарікає, її роботи люди не цінують. Брудно стає буквально за кілька хвилин після того, як відчиняє туалет. Тут через 5 минут, вона тільки помити, відкрити, не спієш зайти, прийдеш знов вона мусорно понакинула. От бачите? Чи не попадають, чи як, болото стоїть. Ну, скільки є, 15 назад відкрила туалет. Своєю чергою адміністрація бідкається на недобросовісних відвідувачів. Кажуть, ті постійно крадуть з туалету крани, йоржики для унітазів і навіть виривають зі стін розетки. Бачите? А це що? Бачите? Оце все покрали. Це я показую жіночі туалет. Я вже вам не кажу про це. Подивіться, як нищить кабінки. Будь ласка. Тепер місця, де були розетки, замащені штукатуркою. А коли вони тут були, то, як розповідають працівники вокзалу, окремі люди в вбиральні умудрялися гріти молоко, прати білизну і навіть висаджувати розсаду. А окрім того, нарікають, що продавці із сусідніх кіосків та водії маршруток приходять набирати сюди воду бутлями. Тоді зверніть увагу, а чому ж ми поміняли всі крани? Тому що в нас маршрутки набирають воду. І такі у нас багато знищили в туалеті. От, ну. Да. А крани ви замітили які? Ми не можемо поставити крани. Ми поміняли на такі, щоб навіть просто зробили з гусаками, бо були низькі в нас крани. Ми їх поміняли, ми зробили, щоб не нищили. Вже набирайте воду. В результаті вокзал одержує в кінці місяця чималі рахунки за воду. Проте в сусідньому кіоску одна з продавчинь запевнила, воду з туалету не беруть, привозять свою. Бо кажуть, що це от з цих кіосків багато... Приходять, набирають воду. Не знаю. Я воду не набираю звідти, там у нас є своя вода, яку привозять, так що я нічого говорити не буду. Далі. В адміністрації обіцяють, вбиральню від пасажирів не зачинятимуть в інший час, окрім того, який визначений за графіком прибирань, яке тут здійснюється декілька разів на день. Також через часті крадіжки майна її зачиняють від першої ночі і до четвертої ранку. Мовляв, в цей час прибуття потягів немає. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.